system. Постійно ви в Оболі. Це ж місто Лева. Йоу, це ж місто Лева, йоу! We'll be right back.
Мерсі, Львів. Сьогодні пограємо для вас пісні різних часів, зіграємо і щось зовсім нове, адже за два тижні ми випускаємо новий альбом і плануємо в наступного разу вже повернутися з новим альбомом до вас. Але сьогодні в нас буде такий вінігрет з пісень різних років, і зараз буде «Файна Україна». Yeah.
Як вже казалося, за два тижні, вже менше, ми представимо в Києві новий альбом, який має назву «Дзеркало». Якщо хтось хоче приїхати на Київ на презентацію, приїздіть, будь ласка, 29-го в клубі «Атлас», і ми будемо робити конкурс. Треба буде зробити селфі з квитками там у дзеркалі, і той, хто переможе, отримає першим альбом. І зараз ми зіграємо вам пісню «Дзеркало», це буде вперше. І при цій пісні ми плануємо казати, що для вас грає молодий гурт «Танок на Майдані Конго». Розділяємося, мені серед красивих, серед розумних, серед шевних, серед цінних, криємо сім, зі мною важко, не так, щоб перегнати, порівняти стопку. Коли я щось кажу парламентському вкані, запрацює і думає, у іграшки не грає. Білятки забиняють, пролятки аплодують, руки шикуються, бо мені звернуть. Підописні гучні вікають на ярві, самі кошу шанали, можу простанати. Мураці і басні, нема моралі, все коло моє. Львів. Україна чемпіон, хто не вірить, це Елтон Джон, йоу! З перемогою над Люксембургом вас всім! Йоу, Львів! Завершили! Ай, шлях!
Сотник наших племінь їхали до року і року на словах. Леді у сутнях, пацани, уходили в арсену, наш має. Пані буде в шоці, то це таке, а тоді я червона. Тихо, зі, пас вас буде по нашому річі. Я казав вас на Голлівуд, пізні, де один, влаштували тим міст. Так що це є, я від зиму, що це бачу, і моя бабуся та її кулаки. Вже, що вже повторюватись?
чому. Таке питання до вас. Чи вірите ви, що з Україною все буде добре? І от хотілося, щоб після того, як стане добре у нас, щоб держава зайнялася туризмом внутрішнім. Ми зі Сходу, якщо хтось не знає, гурт наш з Харкова, і багато граємо там на Сході. І дуже просто вішати лапшу людям на вухо, якщо вони не були тут. Розповідати, чи тут бандерівці їдять дітей, смажать їх перед цим. На піонерському цвинтарі. Розумієте, туризм, внутрішній туризм врятує цю концепцію нашої держави, якщо ми побачимо, що ми нормальні люди, так чи ні? Якою б мовою не говорили, де б не жили? І тому наступна пісня про туризм. Yeah!
Таке враження, що ви нібито розігрілися, але недосконально ще. Давайте так, щоб повітря не боролися поруч. Файний.